157-му річницю з дня народження Івана Франка відзначили у Івано-Франківську. Традиційне покладання вінків відбулося поблизу погруддя письменнику на одноіменній вулиці. Далі урочисте віче продовжилося поблизу пам'ятника Каменяреві. На вшануванні були присутні представники місцевої влади, громадські активісти та молодь. До його творчості можна багато філософії такої, ну і такі вірші про кохання теж дуже красиво. Видатний письменник, культурний діяч, визначився в історії України, багато що зробив для України. Ну, але його вірші я не читаю, ну, багато сказати про нього не можу. Досить цікавилася, але так не дуже глибоко. У мене просто інші більш цікаві для мене і для мого розвитку письменники. Учасники віче переконані, Іван Франко задекларував безліч суспільно-політичних ідей. Ними потрібно користуватися і нині. Та це в першу чергу соціальна справедливість і соціальна рівність. Це питання національної справедливості, національної гідності. І твори, які написав Іван Якович Франко, це є унікальні твори, які його Моїсей, Борислав, Захар Беркут. Власне, це ті твори, які і сьогодні надихають. Стаття «Лист до галицької молоді» – це є дійсно своєрідна програма будівництва незалежної України, тої концепції, якої ми не маємо по сьогоднішній день. Тому він би мав бути зрозумілий, він би мав бути потрібен сьогодні не тільки простим читачам. Історик Петро Арсенич стверджує, Великий Каменяр відвідував Станіславів близько 15 разів. Тут він читав лекції місцевим спудеям, зустрічався з інтелігенцією тощо. Тут також мешкала його кохана панянка Юзефа Дзвонковська. Відтак життя Каменяра було тісно пов'язане з нинішнім обласним центром Прикарпаття. Перший раз Франко прибув до нашого міста під конвоєм. Його з Коломиї вели, а потім на Калуш, долину і на місце уродження, а потім він часто приїжджав. Він організував тут і збори радикальної партії, зустрічі з професорами, із діячами просвіти, Жиляхівським. Грушкевичем був такий лікар. Віче вшанування пам'яті Івана Франка продовжилося читанням творів автора «Просто неба». Таку традицію започаткували 4 роки тому молоді літератори та студенти-філологи. Ходить туга по голій горі, мов туман по пустині, ці думи й бажання свої по широкій країні. Сипле цвіти й листки, що давно вже зів'яли й пожовкли, підіймає в душі голоси. Це давно вже замовкли. В принципі, це гарно, тому що не всі читають просто так. Франка – це хороший такий момент згадати його прозу або поезію і почитати. Помер Іван Франко 28 травня 1916 року у Львові. Серце Каменяра перестало битися на 59-му році життя. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на Важі.